говорю, ким ти буде Верховної Ради? Антикорупціонером? Я тебе питаю, ким ти буде Верховної Ради? Антикорупціонером? Ти мені будеш про декларацію розказувати? Я навіть не буду розмовляти. Ні, що ти не будеш розмовляти? Хто ти? Ти хоч щось себе представляєш? Що ти ніхто? Ти ніхто? Хто ти буде Верховної Ради? Ким ти буде Верховної Ради? Скажи мені, ким ти буде Верховної Ради? Це активісти? Ти був мальчиком антикорупціонером, і тепер ти зробив депутатом? Ким ти буде Верховної Ради? Вопрос. Відео знімаєш? Да. Передай своїм виборцям, ким ти було до Верховної Ради? Ким ти було? Ти був борець з корупцією? Борець з корупцією ти був? Слушайте, у вас... Я з тобою, не на ви, на ти. Я питаю, нікчемне створіння, чим ти було до Верховної Ради? Чим ти було створіння? На тобі цьому. Боже, айфон! Ні, не айфон, а вже Samsung. Хуявий. Боже, хуявий! Тобі навіть не доплачують. Тобі вже не розраховується до сих пор? А, вам платять. А, ти би вигнув з фракції, я понял. Вам платять? Я тебе питаю, ким ти було до Верховної Ради? Слушай, все. Ким ти було нікчемне до Верховної Ради? Йдем. Слышишь, ты? Шо, давай! Шо, ты хочешь мой по-мужски павери? Сыну, хочешь по-мужски павери? Нет, ты меня оскорбил. Нет, секунду. Чему? Я слышал, что ты его оскорбил. Кто оскорбил? Я тоже оскорбил, конечно. Я его оскорбил. Все нормально. Нет, все нормально. Хорошо. Не пихай. Давай, хорошо. Не пихай. Хорошо. Давайте, все, ребят, давайте. Идите свои дороги. Забираем. Хорошо. Мы заберем. Идите. Идите разбирайтесь своими. Идите свои дороги. Я и шел. Вин до меня заебаться. Еще раз говорю. Идите своей дорогой. Хорошо. Не надо угрожать. Я понимаю, что вы личка. Вы не личка, чтобы ты понимал.